Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм для жінок. В одному із недавніх відео я розказувала про свій досвід деструктивних стосунків. Розказувала про те, чому ми постійно зустрічаємо не тих, і яка програма за цим всім стоїть, а за цим стоїть програма жертви. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково його перегляньте. Після нього посипалося багато питань, а як же створити нові стосунки? От я вийшла вже з деструктивних, а як бути певною, що наступні стосунки вже не будуть такими кримічними і там вже не буде цих пропрацювань? Знову ж таки, хочу поділитися власним досвідом. На моїх перших деструктивних стосунків, з яких я втекла після 5 років, на жаль, мої випробування не завершились, тому що мною не був засвоєний урок. І в мене був ряд стосунків, які нічим не закінчилися, і там були, знаєте, такі гойдалки. В одних стосунках я жертва, мене ображають, я така все нещасна, розбите сердечко. В інших стосунках для мене роблять все, мене дуже люблять, для мене стараються, мені все не так. І я таке стерво, сама ображаю. Да. І все це відбувалося рівно до того моменту, доки я не усвідомила, що це я впливаю на те, яких чоловіків я зустрічаю, і на те, якої якості будуть стосунки. Це все залежить від мене. І тоді я з головою пірнула в різні техніки, практики, течії, різні пропрацювання. У мене за спиною багато чого. Я була ведичною жінкою з спідницею в підлогу. Я займалася енергетичними практиками, я писала листи образ батькам і всім своїм колишнім. Читала мантри на розкриття чоловічого потенціалу. Я трансформувала свої хибні переконання за допомогою гіпнотерапевта. Реанімувала свою жіночність і ще робила багато чого. Я повторюсь, що це виключно мій досвід, і коли я йшла в ці пропрацювання, в ці практики, я не скажу, що в мене на меті було, от я це роблю для того, щоб вийти заміж. Ні, такого не було. Просто відчувала потребу конкретно зараз з цим попрацювати. І, як я вже сказала, коли є намір, приходять різні інструменти. І також я зовсім не стверджую, що кожній жінці потрібно буде зробити це все, і якщо у вас зараз немає стосунків, але ви пройдете моїм шляхом, то вони у вас точно з'являться, я теж не можу сказати. Тому що кожна з нас індивідуальна, і як я вже розказувала вам у відео про гроші, як до грошей, до нашого достатку, до нашої реалізації, шлях у кожного з нас індивідуальний, є свої якісь пропрацювання, які треба пройти. Точно так само і у стосунках. А є дівчата, яким взагалі не треба нічого в собі рухати, і класні стосунки їм йдуть по замочуванню. Але я нагадую, що це означає, що у них будуть пропрацювання в якихось інших сферах, і це нормально, у кожного з нас своє поле робіт. Якось так вийшло, що я взагалі всі поля робіт зібрала, і гроші, і здоров'я, і фінанси, все взагалі. І ще одна цікава деталь, що мій чоловік теперішній, він досить довго залицявся, він довго кликав мене на побачення, але я з тими налаштуваннями і з тими програмами, які у мене були на той час, просто не могла впустити його в своє життя. І тому йому знадобилося близько півроку, щоб у нас почалися стосунки. І якраз всі ці півроку я дуже активно працювала над собою і зцілювала свої вавочки. Давайте почнемо з того, що віддаляє нас від якісних, люблячих стосунків. На першому місці це нелюбов до себе і низька самооцінка. За таких умов може чоловік або в принципі взагалі не приходити в наше життя. Це дуже часто це буває, коли у дівчат є така програма, що я не варта, я якась не до. До речі, це якраз був мій випадок, моя програма, що я не варта, яку я розкопала якраз на сеансі у гіпнотерапевта, про якого згадувала вище. Або чоловік приходить, але такий, що краще б його не було. Я нагадаю, що наші партнери, наші чоловіки, наші хлопці, вони завжди будуть нашими дзеркалами, вони будуть показувати нам наше відношення до себе в першу чергу. Тому, якщо я себе не люблю, якщо я сама себе не поважаю, якщо сама про себе не дбаю, не балую, не проявляю до себе щедрість, не закриваю свої потреби і хочушки, то очікувати, що це буде робити інша людина, ну, як мінімум, дивно. Пункт номер 2, який віддаляє нас від щасливих стосунків, це збитковий потенціал. Коли ми знаходимося в періоді без стосунків, у нас є дуже велике бажання бути в них. І оце дуже велике бажання, надмірне, оця зачіпка за своє бажання, якраз і буде нас відкидати від нашого бажання.
Якщо ви відслідковували за собою такі настрої, що я неповноцінна без стосунків, я не буду щаслива, доки в мене не буде сім'ї. От як тільки буде сім'я, тільки тоді я буду реалізована як жінка. Всі ці програми, вони дуже потужні і вони просто маятником будуть відштовхувати вас від щасливої сім'ї. Наступний пункт – це образи на батьків, неприйняття своїх батьків. І я думаю, що ви чули фразу, що наш тато – це перший чоловік наш в нашому житті, перший чоловік в житті маленької дівчинки. І з цих стосунків також дуже багато випливає потім, коли дівчинка стає дорослою. Тому якщо у нас є неприйняття батька, якщо у нас є на нього образи. І зазвичай в 90% це не наші образи, а образи нашої мами. І ми дивимося на свого тата очима мами. А наш тато – це чоловіча енергія просто в чистому вигляді. Це означає, що ми заперечуємо чоловічу енергію, що ми її не приймаємо. Є побічні ефекти, крім того, що це може впливати на відсутність стосунків, на неякісні стосунки, це може впливати і на нашу реалізацію, тому що чоловіча енергія всередині нас відповідає якраз за дії, за проявлення в соціум. Але не будемо відкидати і маму, тому що стосунки з мамою, моє ставлення до мами, я б навіть так сказала, тому що є така помилкова штука, що ми пропрацьовуємо батьків. Ні, ми батьків не можемо пропрацювати, ми можемо тільки пропрацювати своє до них ставлення і поставити себе на місце їхньої дитини. Так от мама в нашому житті відповідає за нашу любов до себе, за вміння кайфувати від себе, від життя, за вміння отримувати допомогу, подарунки, увагу. Тому це теж немало важливо для створення якісних, класних стосунків. З цим пунктом можна попрацювати самостійно. В тому минулому відео я вам радила книгу «Радикальне пробачення». Вона сюди також дуже в касу буде, раптом ви її ще не читали. І є ще одна дуже класна, Дмитро Троцький «Поки я, не я». Йдемо далі. Наступний пункт – це попередні болісні стосунки, які не були правильно закриті, екологічно прожиті, з яких не були винесені уроки і в яких не настало прийняття і вдячність партнеру. І тут також є кілька варіантів розвитку подій. Іноді так буває, що коли наш урок не пройдений, ми йдемо в наступні стосунки, виходить, що змінюється вчитель, змінюються декорації, а наш урок продовжується для нас, і він буде продовжуватися, доки ми не отримаємо залік. А є другий варіант. Наша підсвідомість буде оберігати нас від стосунків і робити все, щоб ми знову не пережили той біль, який у нас був у попередніх стосунках. І тут дуже часто це може навіть проявлятися через хвороби, через психосоматику, через те, що я перестаю за собою слідкувати, стаю неприваблива, дуже сильно поправляюсь. Або коли, наприклад, наближається до мене чоловік, я починаю вести себе якось неадекватно. Але ця історія досить індивідуальна. Так буває, що ми пережили свій негативний досвід та й пішли далі собі в щасливі стосунки. А буває, що ми от реально зациклились, десь недопрожили, десь наша підсвідомість знайшла таку хибну вигоду в цьому всьому і не пускає нас в наступні стосунки. Наступний пункт – це наша жіночність, а точніше її абсолютна відсутність. Я знаю, що ви точно бачили жінок, які дуже сильно знаходяться в перекосі в чоловічих енергіях. Тут я зроблю поправочку, що кожна людина, як чоловік, так і жінка, ми зіткані з чоловічої і жіночої енергії. І це нормально, і ці різні в нас енергії відповідають за різне в нашому житті. Наприклад, чоловік без проявленої всередині нього жіночої енергії не може бути лагідним. Він не може, в принципі, любити. Він не може відчувати емпатію. Тому це важливо для чоловіка. Для жінки чоловіча енергія теж необхідна, тому що вона відповідає за результат, вона відповідає за гроші, вона відповідає за вміння закінчувати справи, йти до кінця. Але так буває, що дівчата занадто вивалюються в цей янський потік і забувають, хто вони, про що вони, для чого вони. Вони починають сперечатися з чоловіками, вони починають конкурувати з ними. І такі жінки для прокачаних, реалізованих чоловіків, вони стають просто нецікавими. Тому що з ними треба воювати, з ними завжди треба бути на чеку, з ними треба щось доводити, конкурувати. В чоловіків, ті, які пропрацьовані, їм це не цікаво. Вони хочуть турбуватися, вони хочуть кайфувати, вони хочуть феєричний секс, вони хочуть лагідність. Їм це цікаво. А жінка, яка, от, ну, це, знаєте, кінь з яйцями, то таких адекватні чоловіки просто не щитують як пару для себе. Тому жінкам, які відслідковують за собою цей грішок, час зупинитися, видихнути, розслабитися, записати себе на масаж, в сауну обов'язково, або зайнятися будь-чим, що мене наповнює, і згадати, хто я насправді і чого я хочу.
Наступний пункт – це родові програми, або ще кажуть родові сценарії. Якщо бути з вами максимально відвертою, то довгий час я знецінювала цю історію і запевняла, що це не більше, ніж просто наш страх повторити мамину історію, бабусину історію, і треба просто попрацювати з цим страхом. Але насправді, чим більше я розвивалась, чим більше я працювала з жінками, чим більше я вивчала різних методів і технік, я зрозуміла, що у того страху є серйозне підґрунтя. І це підґрунтя називається лояльність з родом. Як це виглядає? Бабуся була бита, або зраджена, або покинута, або ще якась історія. Далі за нею мама була бита, зраджена, покинута. І потім я виростаю і теж обираю собі такого партнера. Але не все так однозначно. Є і інший варіант закінчення цієї історії. Так, є дівчата, які виходять з цим родовим сценарієм, виходять заміж, там може бути досить непоганий чоловік, все буде класно, але наступає якийсь певний момент, спрацьовує якийсь тригер і запускається дуже сильно ця програма, і така жінка починає просто руйнувати свою сім'ю. Вона починає бикувати на свого чоловіка, без кінця на нього буксувати, щось вимагати, тому що спрацьовує програма, що від чоловіка йде якась небезпека. І вона намагається так себе захистити. Зізнавайтесь, бикуєте на своїх без причини? Але також тут і справедливо додати, що якщо у мами були трабли у стосунках, то це зовсім не означає, що у вас вони 100% мають бути. Я нагадую, що все дуже індивідуально, і причини, чому немає стосунків або шлях до хороших стосунків, у кожної з нас будуть свої. Цей список можна продовжувати, але ми не будемо, тому що ми і так уже не влазимо в 15 хвилин нашого роліка. Що я хочу сказати? Що оцей період монади, це так називається період, в якому ми знаходимося без стосунків. Це прекрасний час для того, щоб попрацювати зі своєю кукунічкою, для того, щоб зцілити свої вавочки від попередніх стосунків, наприклад, якщо вони були якісь болісні. Це усвідомити себе, познайомитися з собою, вивчити себе, налюбити себе, накайфуватися з собою, займатися своїм розвитком. Тому що зараз я вам перечислила все те, що нас віддаляє. А що ж нас наближає до тих бажаних стосунків? Це кайф від себе і від свого життя. Це насолода собою, це впевненість, це висока самооцінка, це любов до себе. І я можу сказати зі свого досвіду, що там в 24 я теж дуже сильно переживала, що я ще сижу в дівках, і в мене такі погані приклади попередніх стосунків, і, о Боже, я, мабуть, ніколи не вийду заміж. Але після тих всіх пропрацювань, в які я зайшла, я перераховувала їх вище, я спіймала себе в тій точці, що мені наскільки кайфово, мені наскільки класно, що я взагалі не знаю, куди всунути того чоловіка в своє життя. От у мене все просто ідеально, я насолоджувалась своїм життям. І, мабуть, буде не дивно, що саме в той період часу в моє життя прийшов мій майбутній чоловік. Тому що коли ми як жебрачка сидимо з простягнутою рукою, полюбіть мене, скажіть мені, що я класна, скажіть мені компліменти, без вас я не буду щаслива, будь ласка, мужики, прийдіть в моє життя, зробіть мене щасливою. В такому разі ми просто таке ходяче нещастячко. І притягти в своє життя ми можемо тільки таке ж нещастячко. І тоді виходять деструктивні стосунки. Але якщо ми знаходимося в гармонії вперше за все з собою, якщо ми насолоджуємося своїм життям, якщо ми всім задоволені, якщо ми турбуємося про себе, то, повірте, біля такої жінки захочеться затриматись. Також хочу тут порадити одну класну практику. Я її робила якраз в той період, перед тим, як зайшов у моє життя чоловік. Це подяки своїм колишнім партнерам. І тут можуть бути подяки як справді за щось хороше, так і за ті уроки, які вам принесли попередні стосунки. І в цю практику дуже важливо заходити щиро. От якщо вам вдасться 100% прожити це відчуття і відправити цю вдячність, це буде класним кроком і класним сигналом, що ви готові до якісно інших стосунків. На сьогодні у мене все. Маю надію, що вам було корисно, цікаво, інсайтно. І наостанок хочу сказати фразу на подумати. Біля цілісної, щасливої, задоволеної, сексуальної жінки не може бути не той чоловік. Палець догори, коментар, репост, підписка будуть найкращою вдячністю за отриману інформацію.